Доброго ранку всім, друзі! Сьогодні у нас на сніданок бананово-вівсяне смузі. І для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Молоко, банан, мед, а також вівсяні пластівці. Все дуже просто. Очищаю банан від шкірки і нарізаю його шматочками. Парочку шматочків я залишу для готової страви. Додаю сюди склянку молока, вівсянка, закладаємо в чашу. І трохи меду за смаком. Однієї столової ложки цілком достатньо. Тож, збиваю все до однорідності. Ось така неймовірно ароматна, я впевнена, дуже смачна суміш у нас вийшла. Наливаю наш смузі у склянку і прикрашаю шматочком банану. Просто надзвичайно смачно і дуже корисно. Друзі, я Олія Сумська, запрошую вас підписатись на наш YouTube-канал. Ще більше корисних порад і цікавих рецептів вже чекають на вас. І ми вас обов'язково здивуємо. Наш бананово-вівсяний смузі готовий, можна подавати до столу. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на телеканалі «Київ».